Василь Петьовка, народний депутат України, обраний по 72-му округу Закарпатської області, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Протягом 2020 року народним депутатом отримано 386 звернень щодо соціально-побутових питань мешканців округу. Здебільшого звернення стосували сфери охорони здоров'я в контексті збереження рівня та якості надання медичної допомоги, надання матеріальної допомоги. Серед інших болючих питань можна виділити питання ремонту доріг, збільшення заробітних плат та пенсій. Загальна кількість громадян, які звернулись до народного депутата Василя Петьовки – 450. За звітній період було направлено 12 запитів до Кабінету міністрів України з питань, що стосуються виплат компенсацій медичним працівникам Рахівського та Тячівського районів Закарпаття, зайнятих у боротьбі та запобіганню поширення коронавірусної інфекції. Питання погашення заборгованості заробітної плати працівникам бюджетної сфери, про відновлення фінансування протипаводкової програми ТИСА, скасування абонентської плати за доставку та транспортування газу. Були проведені зустрічі з керівництвом Кабінету міністрів України, на яких обговорювали життєво важливі питання для області, зокрема, що стосується фінансування програми розвитку українських Карпат, побудови залізничної колії для сполучення зі Словаччиною та іншими країнами Євросоюзу, про відновлення фінансування протипаводкової програми ТИСА та об'єктів протипаводкового захисту, про повернення коштів на реконструкцію доріг за програмою «Дорожній експеримент», побудову нових пунктів пропуску та реконструкцію чинних на кордонах з країнами ЄС. Народний депутат Василь Петьовка, як суб'єкт права законодавчої ініціативи, подав 16 законопроєктів. За поточний рік роботи він провів 50 зустрічей з виборцями, в тому числі 20 особистих прийомів. За сприяння Василя Петьовки було виділено субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на соціально-економічний розвиток окремих територій, сприяння і наданню допомоги у боротьбі та запобіганню поширенню коронавірусної інфекції.